В аварії на дорозі постраждали двоє людей. У Дніпрі близько восьмої ранку сталося ДТП. Два легковики – «Деосенс» та Мерседес їхали назустріч один одному по вулиці Київській. З невідомих причин між ними сталося лобове зіткнення. Двом постраждалим із део медики на місці надали першу допомогу та ушпиталили до лікарні. На дорозі залишились правоохоронці, аби з'ясувати обставини аварії.